Система прозорих ліків тепер працює як годинник. Наказом Міністерства охорони здоров'я до початку вересня всі медзаклади повинні оприлюднити списки наявних ліків, які були придбані за бюджетні кошти. І крім того, щомісяця оновлювати їх, аби пацієнт точно знав, на що може розраховувати. Відтепер кожен пацієнт на власні очі може побачити, які ліки наявні в медичному закладі і крім того, які послуги є безкоштовними. Одним з перших в області таку систему вирішив запровадити головний лікар обласного клінічного територіального об'єднання фтизіатрія Василь Скриб ще 2 роки тому. На таку ініціативу його наштовхнула стаття в газеті. 2 роки тому назад я у нашому професійному журналі «Ваше здоров'я» побачив інформацію про те, що у Харківській області губернатор після обходу закладів охорони здоров'я, це були обласні заклади охорони здоров'я, впровадив систему інформування пацієнтів про наявність медикаментів та можливості надання певного об'єму послуг медичних. Після цієї інформації ми вирішили в нашому закладі попробувати впровадити таку систему. Тепер же система запрацювала офіційно. Це не тільки зручно, а й приводить у рамки всі дії медичних працівників. Звичайно, першочергово вся інформація була на паперових носіях, переважно в інформаційних кутках медичних установ, але з часом її оцифрували. За цим може слідкувати навіть той, хто не лежить у лікарні чи навіть не відвідує її. Після виходу наказу міністерства ми удосконалили цю роботу. Ми зареєструвалися на безкоштовному енергоресурсі «Є ліки», де розміщуємо цю інформацію також на цих ресурсах. Оновлення йде по препаратах супроводу 1 раз на тиждень, а препарати, наші специфічні препарати для лікування туберкульозу оновлюються 1 раз на місяць. І це достатньо. Пацієнт, як платник податків, має знати, за що він платить. Ось основна думка такої ініціативи. Так, медична галузь, безумовно, недофінансована. Однак безкоштовна медицина – не міф. Вона дійсно існує. А нюанси цього питання тепер фактично в кожному телефоні. Однак іноді пацієнти не розуміють, чому того чи іншого препарату немає в переліку, і він змушений купувати його. Тут все дуже просто. Держава не передбачила. Хворі інколи запитують, чого у вас немає таких ліків. Ми пояснюємо, що ми можемо закупити ці медикаменти тільки згідно національного переліку. Ми не все можемо закупити що за державні кошти, то що ми хочемо. І коли ми все повністю забезпечимо на 100% ці медикаменти, тоді ми можемо закупити інші медикаменти. Але ви зрозумієте, що там залишається, по-перше, невелика кількість цих грошей, і ми не все можемо закупити. Тільки самі необхідні медикаменти. Вихід знайдеться і тут. Якщо ви ніяк не можете придбати той чи інший медикамент, якого немає у списку, то завжди запитуйте вашого лікаря про безкоштовні аналоги, які передбачені національним переліком. Не бійтесь лікарень, якщо думаєте, що витратите купу коштів, тим паче попереджений, отже озброєний.